Дорогі наші, всім привіт! Сьогодні квасимо або солимо огірки для зберігання на зиму. Солити буду гарячим способом, але без осту вони будуть зберігатися і при кімнатній температурі. Наприклад, в квартирі, якщо у вас немає погребу. Мені буде потрібно це чесничок. Зазвичай набір для всіх одинаковий. Я додаю чесничок, 3 зубки, нарізала їх в 3-літрову банку. 2 зубки буду додавати в 2-літрову банку, 1 зубок в літрову банку. І так як я зібрала малесенькі корнішони, то буду робити ще самі манюнечки в 1/2-літрову банку. Тому додам 1 невеличкий зубок. Ще я додам перцю горошку. Це не принципіально, там скільки зубків чеснику, можна більше, можна менше. Також розподіляємо десь штучок 15 3-літрову, штучок 10 в 2-літрову, 7-8 в літрову і штучок 5 в 1/2-літрову. І лавровий листочок також додаємо, все додаємо на дно, тому що ми будемо зливати водичку, і щоб наші травки, наші спеції не вивалювались. Також розподіляємо з лавровим листочком, не переборщуємо. Додаємо отак тільки для аромату. Аромату в нас буде досить із кропу, з чесничку. Тепер додаємо кріп, зонтики, щоб потрапив в кожну банку зонтик. Великий зонтик я покладу навіть 2-3-літрову, в 2-літрову. Додамо. Ще візьмемо зонтиків малесенький в 1/2-літрову. Якщо немає зонтиків кропу, можна додати насіння кропу. Воно продається в аптеці. Можна обійтися без цих всіх травок, але кріп обов'язково. Також із гострим перцем. Перець дивіться самі. Додавайте за своїм смаком та за тим, який перчик у вас дуже гострий чи не дуже. Я додам 2 шматочки в 3-літрову, 1. Десь в мене ще був перчик, от він. Зовсім трішечки в 1/2-літрову. От куди я ще не додала в літрову. Ну і досить, можна навіть ще трішечки в 3-літрову. Це вже буде зайве. Далі додаємо, я взяла корінь хрону. А це дивіться за наявністю. Можна не додавати, тому що таким способом огірочки не встигнуть стати м'якими. До речі, друзі, щоб огірки запитували, чому огірки стали м'якими. Перше, чому огірочки стають м'якими, перше, це потрібно дивитись на самі огірочки. Сорт повинен бути засолочний. Є огірки салатні, є огірки засолочні. Тому вибираємо огірки засолочні, це ось такі. Вони, бачите, з такими горбинками, не гладенькі, а салатні – це такі довгі, зелені, і гладенька в них структура. Ви знаєте, які їх продають взимку, тепличні. Для засолки підходять якраз ось такі огірочки. Так, що ще в нас тут є? Ну, листя вишні я покладу зверху разом з гілочками. І ще в нас є листя смородини та листя малини. За бажанням можна додати ще листя щириці. Я додаю, так як моя мама додавала, так і я додаю. Тому що дубильні речовини є в листі вишні, в листі хрону, в корені хрону та в щириці. Для аромату ми знаємо, що саме чорна смородина дає дуже приємний аромат. Тому додаємо також кілька листочків, небагато. Самий маленький листочок я додам 1/2-літрову баночку. Все, це ми додали. Листя вишні потім. І тепер починаємо додавати огірочки. Огірочки я буду складати по ранжиру. Самі великі в 3-літрову, менші в 2-літрову, в літрову і так далі. І починаємо складати огірочки. І ще також важливо кількість солі та якість солі від того, чи будуть наші огірочки хрумкі. Я взяла 3 літри води.
З розрахунку будемо робити розсіл на 1 літр води, я буду говорити. На 1 літр води потрібно 50-60 грамів води, солі. Залежить від розміру огірочків. Чим більші огірочки, тим потрібно, наприклад, 50 грамів солі або 60. Залежить також від вашого смаку. Якщо ви будете, наприклад, їсти їх не залишати на зиму, а їсти як малосольні через 3-4 дні, через тиждень, то можна додати 40 грамів солі на 1 літр води і з'їсти їх, тримати в холодильнику обов'язково. А якщо ж ми будемо на зиму, то я буду додавати 60 грамів солі. Тепер сіль. Ми всі звикли в Україні нашою користуватись українською сіллю. Я зробила експеримент, тому що дуже багато задавали питання, якою ви сіллю користуєтеся, адже української вже нема, чи підходить імпортна сіль для нашої квашенини. І я засолила, покажу вам пізніше результат, як я робила сіль, квашенину із турецької солі. Вона у нас продається і ось така фасована в пакетиках, продається і розвісна. Я взяла розвісну, ви бачите, що наша сіль відрізняється. Зараз я вам покажу, у мене ще запаси старі. Вона пишеться кам'яна сіль, ось така, а це вже очищена і пишеться, що це кухонна сіль, але пишеться також на пачці, що вона не йодована, просто кухонна очищена сіль. І коли я проквасила з цією сіллю, також огірочки хрумкі, але ж вони трішечки в мене пересолені. І я покажу, що я буду робити, щоб свій цей недолік прибрати. І, значить, додаємо ми, так як я додавала, коли я робила експеримент з величенькою гіркою, тому зараз уже я буду додавати ось такою зовсім невеличким вершечком, бачите? І я буду додавати таких 6 ложок на 3 літри води. Із розрахунку 2 столових ложки на 1 літр води. А сіль буває різна, тому пристосовуйтесь, і потім, коли вже прокваситься, ви можете виправити або додати більше солі, або долити просто води. Так, 3, 4, 5. І 6. Це виходить десь 45 грамів на літр води. Десь 50 грамів. Я важила 2 столових ложки 50 грамів. Ага, 50 грамів на літр води імпортної, а 60 нашої. Так, десь виходить. Ага. Тому що у мене вийшли огірочки злегка пересолені. Пристосовуюся. Не хочу використовувати останню пачку нашої солі. І тепер, друзі, дуже добре треба розчинити сіль в воді. Перемішати, щоб на дні нічого не залишилось, щоб у нас рівномірно всі баночки проходив розсіл. Я вам не сказала, що на одну 3-літрову банку йде десь від 1,5 до 1,7 кг огірків, залежить від розміру огірочків. Розчинену сіль я додаю в банки, скільки війде майже до верху. 3-літрову банку. 2-літрову. А так як в цих баночках огірочки геть маленькі, я додам трішечки води і далі долью розсолу, щоб розчин був трішки слабший. Тут у мене залишилось близько 1 літра водички. Я додаю 100 мл ще води, щоб розчин був не такий солоний, тому що чим менші огірочки, тим потрібно менше солі. І доповнюю далі наші баночки. На півлітрову не вистачило, я розчиню в склянки. І на склянку води я візьму 1 чайну ложку солі. І також розчиню і долью в півлітрову баночку. Розчиню добре.
тепер нам залишилось зробити такий невеличкий гніт. Так як дубильні речовини є і в листячці, і в корі вишні, тому я так складаю. Воно також придасть хрумкості. І роблю ось так навхрест гніт. Можна зробити з вишень ось так, щоб наші огірочки не спливали. Тому що якщо огірочки будуть без розсолу, будуть спливати, то вони зробляться м'якими. І зверху ще прикладу листя хрому, як кришечку. Прикрию капроновими кришками, ось такими звичайними, і відправляю на 3 дні при кімнатній температурі, наприклад, на кухні. Огірки ми залишили проквашуватись, а 3 дні назад я вже проквасила, і ось такий вони мають вигляд. Такі ж самі огірочки, таким же точно самим способом. Це ми вже навіть і куштували, і їли. Ви розрахуйте, що коли вони прокваситься, вони трішечки осядуть, тому потрібно буде доповнювати банки. І, наприклад, якщо ви взяли 3 банки і хочете закрити 3 банки, то візьміть ще одну про запас, щоб потім доповнити після того, як вони вкваситься. Зараз покажу, ось як вони виглядають. Це сіль турецька, сіль з Румунії та з Польщі. Я ще не експериментувала, не можу вам сказати. Це сіль турецька. Огірочки хрумкі, тверді, дуже смачні. І мені вони по солі якраз норма, Івана Афанасійовича. От ми дали скуштувати дітям, вони говорять, що трішечки пересолені. Дуже смачні, друзі. Що далі я роблю? Накриваю банку кришкою з дірочками і зливаю розсіл. Розсіл зливаю в кастрюлю. Тут я додавала кріп трішечки сушений, тому що в нас був дощ, на город не хотіла виходити. І подрібнений сушений кріп додавала, тому ось сипеться такий дрібненький кріп. Ви бачите, що ці огірочки я проквашувала шматочками, тому що ми їздили на 2 доби в Одесу. Огірочки злегка переросли, тому я ось так такими шматочками, бочоночками нарізала. Ну ось, 2 бутля ми вилили. Бачите, як осіли огірочки, нам потрібно їх буде доповнювати ще. Я доповню з цієї або ж з цієї баночки. Ставлю закипати розсіл на плиту. Так, запасної баночки я доповнила огірочками. Поки розсіл закипає, я зараз окропом залью та промию, щоб не було білого нальоту, промию огірочки від молочної кислоти. І завдяки цьому ми заберемо злегка солоність. Вони не будуть такі солоні, якщо, наприклад, ви пересолили, промиєте, і вони вже не будуть солоними. Я навіть не доливаю геть повні, достатньо половини банки. Накриваємо поліетиленовою кришкою і промиємо огірки. Ось так поповтаємо, промиємо від всякого білого нальоту. І знову зільємо цю воду, і вона вже нам не потрібна. Ви бачите, що перед закипанням з'являється шум або пінка. Ми його збираємо і з моменту закипання будемо кип'ятити розсіл 4-5 хвилин. Розсол перекипів 4 хвилини, і ми швиденько заливаємо банки з огірочками. Кришки я прокип'ятила хвилин 5 в чайнику. Наливаю так, щоб покрило огірочки, та відразу ж закриваю. Буду закривати ключем.
дві банки готові. І мені залишилось таку ж саму процедуру зробити із з цими двома банками. Також зливаю розсол і промию окропом. Так, от ми закрили ті огірочки, що три дні назад я квасила. А ці огірочки закриємо таким же чином через три дні. Можна навіть, якщо у вас нема часу, три дні проквасилися, нема часу, покладіть на холодне, наприклад, в холодильник. І потім можна їх закривати навіть і через тиждень, коли у вас буде час. Зберігаються такі огірочки, друзі, при кімнатній температурі спокійно. У нас вони зберігаються в гаражі, і зараз ще є пройшло минулого року, і позаминулого року зберігаються, і кришечки не здуваються. Якщо ж ви будете зберігати такі огірочки в погрібі, в холодному, то не обов'язково промивати окропом, а можна просто тільки злити розсіл, прокип'ятити і залити відразу ж розсолом. І в погрібі вони також будуть зберігатися і не будуть здуватися кришечки. Але ж це в мене для зберігання при кімнатній температурі, тому я для надійності промила один раз водою і потім залила вже своїм рідним розсолом. Огірочки без оцту. У кого алергія на оцет, дуже смачний рецепт. Всім, друзі, бажаємо мирного неба, щоб все в нас в Україні було добре. Бережіть себе, мої дорогі. Пока-пока.